Постарял понад фердо заснули, ми їх скорняли, оборозом заспівали. Слава Боже, Богу на землі, м'яро чоловіче, коплення! Сам не знаю, що це на пліжі, що про мене, що ж не знову буде. Я сам не знаю, що вам тебе стареньку капітали. Дідня мої, сина, що ви між з собою розмишляєте? Що за чудо, що за диво? Любезний старенький, в мене є давно пісню одлишали. Колись ми вчка залітали, страх нас на подорож, очі ходна. Ми наші слани забаємо, хіба тебе старенького запитаємо? Дідня мої, сина, я так гадаю. За цей прекрасний спів не забуваю. Бо з неба чути було велике, головою гласом завдав, спокою не маю. Але моя старуша такого щось не пам'ятає. Любезний старенький, мені смисла не сходить, яка пісня така фразна. Хаба Божа не раз нею заспівати, і тим часом ветко було, ліки сіло з'їзду ясно. Брат, я ж милий пустяртуваш, без страху бо скриться не можеш, бо сестра не додеш, ми знаєте, ніщо десь, я цим ослівся. Не можу сіною мойцем веселити, бо я старенький веселості не маю, страху тікаву ніж не довіжаю. Але ви основною мається веселити, вас не страх у весності перейде. Склеймося, брати, доки цей страх перейде, так вкладемося нашого ставу. Дарма, брати, до нас утішайся, а хоча бачаєш, веди світло перед тобою, пересвіти посесу, як мужу. Не бойся, брати, з тих мужу, бо ти Божий ангел з неба наспіває. Не бойтеся, пасторе, пасторе, радуйся, Бог віщає, і Бог не знародився, Христос Бог воплотився. Любезне стареньке, дуже бою, цього страх тримає Боже між нами, я сам не знаю, хоба тебе стареньку запитаю. Ти, синку, не знаєш, що говориш? Яка веслость має бути між нами? Не видиш, настрашилися великим грубим гласом. Яка веслость має бути між нами? Я сам не знаю, але якщо це слово буде, я так гадаю. Я знаю, так це нашого стану. За мною знаю, ступають шукаючи по словах ангелу, бо я та звізданту путь показує. Любезне стареньке, школа має ся вертати з голими руками, беріть сюди, як бідні дари. Я файна гречка. Файного баранчика. Тут масло. А я стареньке, ну файну пісню за школу, рожденному Христу, з нами Бог. З нами Бог. Разом іде я за цей, покаяйтеся, як з нами Бог. Там знали, так це од нашого стаду, в нас стадо саме паситься, прийдуть полце рот нам шкоди. Брате Шмиле, ти все бач, не страхайся, очікай, бач поскод, нас тут буде шкоди. Мені пасти, вони чужищі трон Ірода царя. Вони морждений цар згордив гордого Ірода. І прослободили народ з Єцького з Римського нету. Здравствуєм, цар Ірод. Самодержавний владар Галилея. Передо мною дрожить уся Палестина. І мій трон збудував на корчах і зризьках. Скорб тяжкого веру на плеча Ізраїля. Котору власть дала маю потребити. А нікого ще не було, тільки Августа Кисаря. А зо мною сам чорт не порадить, кого хочу бив, хочу помилую. А з вертянами розсадості не даю, а ніхто мене не знає, я їм царю. Славніш на ворожденому, де се народив цар Юдинський, ми виділи звізду на твого соці і прийшлися похмити йому. А хто ж такий цар Юдинський, ти не знав, що тут царську нашу алілею Палестину? Три діти, пане, потовиця не стане, бо цей цар цього світу буде жити по всіх літах. Славніш на ворожденому, на зоря пробудена, цього світу до вертепу, з дарами, з владами, з мирним золотом, було від нас на прийняток, і ми прийшли до тебе верди цару на пораду. Слава десному ворожденному, ми три царі пішли з далеко вустку в Азії з Дару до Русалима. І довідаємося до тебе, де цар, де ти тут застуш, тебе маємо запитати, де ще народив цар Юдинський. Фарисея книжника з близько спотребує. Я себе збожний, де царю, чи життя послужити маю. Скажіть мені, добродійні цепиші, у ваших книгах, у ваших письмах, у ваших добротах, де ще народив цар Юдинський? Є. Книга пророка Ісея пише так. Ти у Віплеїні, земля Юдо, чи живеш? Меш у тебе, при сокоті твого, що ти розпасить Ізраїль.
Ясне безбожний роде царю, царю десь народився в Віфлеємі. Вознадіть у Віфлеємі, воспитайте дитятка, подіть не щастя мух, поклонити йому. Час б нам вертатися з нашого стану. Камал з нами ступайте, поклонімося новорожденному Христу і так одидів. Ісусе, купи мене новорожденний Христе, прийми мій дарунок, серце моє чисте, діли мені ласку спасення, батьку, в твоєм благословенням. Новорожденний Христе, прийми мій дарунок, серце моє чисте, діли мені ласку спасення, бо я прийму твоєм благословенням. Не забудь за мене, дитя новорожденко, ти не дивися твій плашень, бо ти тобі благодать йому житкається тим благословенням. Люща на ласку, новорожденний спаситель, прийми мій дарунок, благодать купити, бо я ти дарую мою малу нагороду, бо в мене серце чисте до гробу. Новорожденний Христе, лежачий в плоті, як у світі народився меж Буско. Мося, прийму й білий подарунок, за котору прошуся спасення. Ісусе, кустоноски, щастя твоя життя, як ти красно спочиваєш у жовтій соломі. І обима мене, мій любезний Ісусе, бер дижик, фарисей або єруску, то постоянний буде. Чудо мені чудо, як це Бога народив сердечки. Дім покладемо, народ чудами, так упомінити, царе, друзі, до нашого краю. Я тих окундаю, новорожденний царю, котор небо, зей владарю, молюся, прийму чистий свій подарунок, постоянним тим благословенням. Я тих окундаю, новорожденний царю, котор небо, зей владарю, молюся, нам дорож до рідного краю. Я тих окундаю, новорожденний царю, котор небо, зей владарю, молюся, прийми мій серце скрізь подарунок щедрить, а вручай, покажи вам другу путь аж до нашого краю. Покажу вам другу путь і другу сторону, боятися не повертайте, як за безбожно. Бойрод безбожний, що хочу зробити, на ворожденне дитя смипав шубити. Послухай, не нараз касангелу, і так обійде, за царю другу путь аж до нашого краю. Ми то повітяли, дорога дитина, за намерення, ніхто не стане з пастирами, що духовну пісню заспіваємо, і так обійде миро до царя другу путь аж до нашого краю. Є мірою Діва мати, пречистая, діва мати, сина зродила й породила в яслині, положила в несотині, пеленами вбиває, владен цар сина Йосиф старий, йо кличе, йо твердо снули, пастиріє, твердо снули, темної ночі, як у джули, ангельський глас, як у джули, ангельський глас, затрепетали, не буйтеся, пастиріє. Не бойтеся, пастиріє, а не звіщає. Славі християни, очисні русини. Тож, срах, прийняли ваш ласкавий дом. Желаємо, що вас потреба. Дасть Бог з високого неба. Дасть вам і вашим дітям. Щастя, здоров'я вашим маленьким внукам. Хваліте Бога на нас, зустріліть на многе, благе літо. Многе літо, многе літо, многе